Давайте скажемо слава нашому Богові. Знаєте, я собі не раз задаю себе запитанням, коли приходжу в Дім Господній, думаю, а можливо для когось останній псалом, можливо для когось останнє зібрання на цій землі. Знаєте, як ми б слухали псалм, як ми б співали псалм, коли б ми розуміли, що можливо це мій останній псалом на цій землі, а далі вічність. Сестри, як ми молилися б до Бога, якби ми розуміли, що, можливо, це моя остання молитва на цій землі, а далі зустріча з Господом. Тому, друзі мої, можливо, ми не знаємо наше життя, яке воно буде йти далі, але допоміг би нам Господь наше серця настроїти, сказати, Господи, я хочу внімати Твоєму голосу, тому що не знаю, що буде завтра. Хай нас Бог цьому благословить. Читаю Слово Господнє, і ми йдемо до молитви. Книга пророка Єзекіїля, 22 розділ, 30 вірш. «Іскав я у них чоловіка, котрий поставив би стіну і став би предо мною в проломі за свою землю, щоб я не погубив її, но не нашов». І читаю другий текст Слова Господнього, книга Числи, 16 розділ, читаю 44 віршу. «І сказав Господь Мойсею, говоря, «Отстороніться от общества сего, і я погублю їх во мгновенье, но не пали на лица свої. І сказав Мойсей Аарону, «Возьми кадильницу, і положи в нее огня з жертвника, і всып курення, і неси скорее к обществу, і заступи їх, ібо вийшов гнев от Господа, і началось пораження». І взял Аарон, как сказал Мойсей, и побежал в среду общества, и вот уже началось поражение в народе. И он положил курение и заступил народ. Стал он между мертвыми и живыми, и поражение прекратилось. И умерло от поражения 14 тысяч человек, 700 человек, кроме умерших по делу Корееву. В першому місці ми читали Слово Господнього, де сам Бог звертається до народу ізраїльського. І замітьте, і Бог каже, шукав я у них людину, яка встала в проломі за цю землю. Хто би заступився за народ, за землю цю? І Бог каже, я її не знайшов. Друзі мої, слово або ж вираз стати в проломі, це не просто помолитись один раз. Це не просто задати в молитві когось, але це пролом. Да, не бачиш відповіді. Ще немає ответа. Але я розумію, що вірою ти вже бачиш результат. Оце пролом. Стоїш аж до кінця, поки не прийде просвіт. Якщо навіть і темря зустріла, якщо, можливо, навіть якийсь є момент, коли ти стоїш в проломі, і ти не знаєш, як буде далі, але ти стоїш до останнього. Оце є пролом. І написано, Бог казав, Бог запитував, каже, я шукав людину, ну хто би став би в проломі? Для Бога була важна людина, хто б сказав би, Господь, ось я, візьми мене, я готовий стати в проломі, я готовий понести оцей народ. Але каже, Господь, я не знайшов. І ми читали місце Слова Господнє, пам'ятаєте, виступили троє людей. Ми читаємо Корей, Дафан, Авірон. І з ним 250 людей, і кажуть, Мойсей, довольно, хіба тільки з вами Господь? Аарон, хіба тільки ви одні святі? Слово Боже каже, і возроптали на Господа. І гнів Божий, написано, запалав. Великий гнів Господній. Мойсей впав на лице своє. І каже, Господи, пощади. І Слово Боже каже, стає Мойсей із лиця і каже, завтра ми прийдемо всі перед Господнє лице, і Бог покаже, а хто Господня, а хто ні. Кого Господь поставив, а кого Господь не поставив. Каже, сини Левіні, хіба вам мало було того, що Господь вас вибрав, бути там при службі в скині собрання? Хіба вам мало того, що вас сам Господь вибрав, і можна сказати, якби на передову в служінні Господу? Написано, друзі мої, ну вони возвертали на Господа, на Мойсея. І гнів Господній запалав. І наступив інший день, і Бог каже, від них відділіться, від їх обществ, від їх станьте осторонь. І Бог каже, я покажу різницю, хто Господній. І каже, що якщо вони живими підуть в землю,
то мене Господь послав. А якщо вони помруть обичною смертю, мене Господь не послав. І написано, тільки ми закінчив ці слова говорити, друзі мої, написано, земля розверзлась, і живими пішли в преисподню. Написано, і весь народ злякався і побіг. От, друзі мої, Божий суд звершився. І замітьте, написано, на другий день оцей весь ізраїльський народ, який злякався, приходить знову до Мойсея і каже, Мойсей, ви погубили народ Господній. Друзі мої, знову воспалає гнів Божий. І написано, Мойсей знову падає на своє лице і каже, Господи, помилуй. Господи, пощади їх, я знаю, вони на тебе возроптали знову і знову, знову твій гнів палає. За мій багато часу не пройшло, замітьте, зовсім тільки один день. І знову возроптали на Господа. І що далі каже Господь? І написано, Мойсей, коли впав на лице своє, піднімається лиця і каже до Аарона, Аарон, бери кадильницю, бери вогня із жертвника, і бігом біжи в стан. Началось пораження. Друзі мої, мусить бути хтось, хто став би в проломі за цей народ. Не раз Мойсей падав на лице своє. І можемо сказати, Мойсей, достатньо вже. Ти знаєш, що народ зовсім жестоковийний. Бог казав не раз, Мойсей, відступися, я його поражу, цей народ. Але ні, друзі, Мойсей не раз падав на лице своє, казав, Господи, помилуй. Господи, пощади. Друзі мої, Мойсей ставав в проломі. І Бог милував. І на цей раз написано, Аарон взяв кадильницю, взяв вогня і жертвенника. Небесно й побіг. Побіг в стан, пораження почалося. І слава Божа каже, став між мертвими і живими. І пораження прекратилось. 14700 чоловік загинуло. Брати і сестри, мусив хтось стати в проломі, чуєте, за народ Господній. Знаєте, сьогодні дивитися на наше життя, ми часто бачимо, можливо, наших старших, менших, хтось стоїть в проломі. Ми інколи звикли, знаєте, думати, що тільки служителя, це вони мусять стати в проломі за церкву Господню і все. А ми ні. Ні, друзі мої, це не є правильно. Каже Господь, шукав я у них людину, хто став би в проломі. Да, дорогі брати, сестра, можливо, за твій дім, за твою сім'ю. Не просто помолитись, але стань в проломі. За дочок і за синів. За батьків, скажу, Господи, доки буду стояти, доки не побачу відповіді. Да, можливо, друзі мої, немає відповіді ще, але вірою бачиш просвіт, він буде, він є. Чому? Бо стоїш в проломі до останнього. Оце, друзі мої, оце є пролом. Я пам'ятаю свідчення одного брата, коли він прийшов в зібрання, він був диригент хору. І коли на зібранні тому величали одну сестру за нехороші справи, він прийшов додому, впав на коліна і каже, Господи, це сестра, вона співає в нашому хорі. А можливо, це моя провина в цьому. А можливо, я щось не сказав для неї. Господи, а можливо, я щось їй не підказав. Це є і моя вина. І він гірко плакав перед Богом. Казав, Господи, помилуй. Дещо вона повернулася назад в церкву. За мої пішло небагато часу, вона знову повернулася в церкву. Слава нашому Богові. Але цей брат диригент, він розумів, велика відповідальність стоїть над ним. І він став в проломі. Господи, помилуй. Не дай, щоб вона війшла в світ і покинула церкву. Друзі мої, оце є пролом. І ми читаємо слово Господні. Пам'ятаєте, коли Іяків йде на встречу до свого брата Ісава? Написано, і ніхто боровся з ним до появляння зарі. О, якби жінки його знали. Друзі мої, о, якби діти знали, яка боротьба була з Яковом, з батьком його, їхнім. Вони, можливо, навіть цього і не розуміли. Але батько Яків бореться за благословіння, розуміє. Має бути встреча. І він знає, яка має бути встреча. Ісав іде з воїнами. А він з жінками, з худобою, з дітьми. Написано, і бореться за благословіння. Каже, відпусти, бо зоря взійшла. Я не відпущу, поки не благословиш. Яків знає, від кого залежить благословіння, друзі мої. І можна сказати, Яків стає в проломі за свою сім'ю, за весь свій дім. О, якби ця сім'я знала, яка це непроста була боротьба, друзі мої. О, якби вони знали, як він боровся до останнього. А, друзі мої, але він, чуйте, боровся і вибрав благословіння. Слава нашому Богові. І він знав, що в Господа є благословіння, за кого треба боротися. Дорогі брати і сестри, дорога церква Господня, у Бога є благословіння для мене і для вас, для наших сімей. Як часто треба, знаєте, якби з них боротися в молитвах і в постах. Господи, помилуй. Господи, благослови.
коли Син Божий був в Гефсиманії і молився. А якби тоді знав Петро, що це не просто молитва, а Петро спить. Ні. Каплі пота, каплі крові. Петро, за тебе це була молитва, Петро. Якби ти знав в той час, яка це була велика боротьба за тебе і за мене, другий брат і сестра. Ну, друзі мої, ми часто забуваємо про це. І каже Господь, шукав я них чоловіка, хто став би в проломі за свою землю. І не знайшов. І допоміг, друзі мої, мені Бог, мені і вам стати в проломі за церкву Господню, за братів Суталів, за молоде покоління, за наші дома і за сім'ї. Друзі мої, я вірю. Чуєте, я вірю, коли ми станемо в проломі за церкву Господню. Можливо, немає ще відповіді, але вірою бачимо, є просвіт. Друзі мої, буде відповідь нашим молитвам. Сія наше коліна і молимось. Йому слава. Амінь.